Хіба що лінивий не обурився з приводу нещодавно прийнятого проекту Великого Герба? Вже, мабуть, всі, хто хотів, висловився щодо цього, або й намалював свою версію. Про те, що не так запропонованим проектом, також написано чимало, тому ми не будемо повторюватися і зачепимо тільки один з аспектів на цьому гербі, а саме постать козака, що тут зображена. Стаття 20 Конституції України говорить нам про наступне: Великий державний герб України встановлюється за урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького. І якщо це розуміти прямо, то одним з елементів великого державного герба України повинен бути герб війська Запорозького. Тут виникає питання: яку версію цього герба брати за основу? Бо маємо перед собою різноманіття гербів війська Запорозького від 16 до 18 століття. Це має бути герб часів найбільшого розквіту козацтва у XVII столітті, гетьманів Сагайдачного, Хмельницького, Виговського чи навпаки, часи втрати козацтвом своїх прав та вольностей і, відповідно військовою потужності у 18 столітті вже під владою Російської імперії. На наш погляд, відповідь тут зрозуміла своєрідним еталоном для нас. Повинні бути герби війська запорозького XVII століття, часи переможних битв і прямих дипломатичних відносин наших пращурів з передовими країнами тогочасного світу. Тож після того як ми визначилися на який саме герб війська запорозького ми спираємося, давайте проаналізуємо проект великого герба, який нам пропонують, і порівняємо його з гербами XVII століття. Герб війська Запорозького відомий нам як за різними печатками, так і за словесними описами сучасників. Зокрема, письменник XVII століття, ректор Києво-Могилянської колегії Йоанникий Галятовський, описував цей герб як рицера, самопал на рамі, у бока шаблю, і на голові перекривлений ковпак маючого. Подібний опис є і у Григорія Граб'янки. Що таке перекривлений ковпак? Сам Галятовський пояснює так: перекривлений догори дном. Тобто, це має бути шапка ковпак, покладена на голову перевернутої догори дривом. Такі головні убори, які покладені на голову боком, є на багатьох печатках. Перекривлені ковпаки можна впізнати за колом чи овалом на зображенні шапки. На печатках могли зображувати і ковпаки, повністю одягнуті на голову. А також інші види шапок. Звісно, вигаданої папахи зі шликом, які полюбляють наші театральні колективи, на козацьких печатках немає. Отже, на голові козака з гербу війська Запорозького має бути ковпак перекривлений. Козацький одяг був різноманітним, і на печатках можна знайти як довгорукавний, так і короткорукавний, який носився в якості верхнього одягу. На печатках доволі часто зображувалися козаки в жупанах. Зверху, на яких була одягнена делія або мента з короткими рукавами і недовгим подолом, з-під якого видно поле жупана, цей одяг мав невеликий комір і застіпався під шию на гудзики. Звісно, жодних халатів з відоротами козаки не носили. Отже, на тілі козака з гербу з війська Запорозького має бути жупан або делія з жупаном. Козацькі шаровари річ настільки міфічна, що про неї можна писати вічно. Головне, що має нас цікавити, шароварів на печатках немає. Ну Хіба що хтось переплутає шароварами поле жупана, що виглядають з під делій? Але це зовсім дилетантська помилка. На печатках поясний одяг або не вказано, ноги закриті полами жупанів. Або це вбрання вузького крою в документах убрання чи помірного, не дуже широкого розміру штани. Цей термін також зустрічається в документах тих часів, по типу схожі на гачі. Отже, поясним одягом козака з гербу війська Запорозького мають бути не шаровари, поширені в кінці 17 XVII та 18 столітті, а відносно не широкі штани або вузьке убрання взуття козаків. Також було різноманітним. Зокрема, в археології та іконографії є і прості постоли, і дорогі чоботи на підборах. На гербах же козаків зображували виключно в чоботах. Звісно, гостроконечних аладінів загнутими носами чи радянських хромачів там також немає. Отже, на гербі війська Запорозького має бути козак в чоботах. Самопал, тобто мушкет. Є обов'язковим елементом зображення козака рицаря. На гербах ми не побачимо турецьких мушкетів, там переважно стилізовані, спрощені моделі європейської зброї, яку козаки дійсно використовували. Шаблі на гербах максимально спрощені, однак у них також вгадуються реальні типи шабель тих часів, а не казкові речі з есподібними подібними перехрестями. Інколи, особливо на гербах 18 століття, можна зустріти спис. А ось пістолетів. Тим паче за поясом, де їх не носили. На гербах війська Запорозького немає. Отже, мушкет та шабля. Це речі відомі всім, хто бачив козацькі печатки. Козацькі печатки публікувалися в книжках, статтях та інтернеті. Більше того, у 2008 році Петро Сас видав монографію Герб війська Запорозького. У 2010 році. Сергій Шаменков осучаснив козацькій постаті спочаток у своєму альбомі Піхота українських гетьманів 17 початок 18 століття. А в 2018 році вийшов альбом Наш герб зі спеціальним розділом «Козаки з мушкетом Герб війська Запорозького. Тому те, як саме виглядав прописаний у нашій Конституції герб війська Запорозького, може побачити кожен, хто захоче дізнатися про нього. Як можна при цьому всьому продовжувати ліпити танцюристів ансамблю вірського, карикатурних троянців та персонажів радянських мультиків у вигаданому одязі? Питання риторичне.